У цьому відео покажемо покроковий процес оновлення старої шафи за допомогою фарби для відновлення кухні V33 Renovation Perfection. Починаємо з правильної підготовки поверхні, адже саме вона напряму впливає на довговічність результату. Повністю розкрутили шафу, зняли фурнітуру, ретельно вимили фасади від бруду та жиру, злегка підшліфували для кращої адгезії та повторно очистили поверхню від пилу. Далі нанесли перший шар фарби V33, дали покриттю висохнути 8 годин, після чого нанесли другий шар для ідеального рівномірного фінішу. Другому шару також дали висохнути 8 годин, а потім зібрали всі елементи назад і отримали повністю оновлену шафу без заміни меблів та дорогого ремонту. Саме тому така фарба – чудове рішення для реставрації старих шаф, фасадів, інших меблів своїми руками. Підписуйся, став лайк та пиши коментар, якщо хочеш бачити більше корисного контенту.